Турнир смотрит сторис. Поехали. Турнир смотрит сторис. Турнир смотрит сторис. Поставь за кутине свет. Поставь за кусение спев. Турнир, поставь за кусение спев. Шановні, обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал. Тільки підписка гарантує вам. Шановні, обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал. І ви не пропустите нові випуски «Дурні смотрять сторіс». Шановні, для того, щоб час між новими випусками летів швидше, підписуйтесь на наш новий проєкт у Телеграмі. Шановні, для того, щоб час між новими випусками летів швидше, він називається «Боже, яке кончене». Турнір смотрить сторіс. Турнір смотрить сторіс. Поставь за кусение спев. Турнір поставь за кусение спев. Поехали.